Добре, друзі. Давайте за нашу традицію помолимося, щоб Бог благословив нас. Господи, вдячний, що ми можемо знати істину, що істина робить нас вільними. Допоможи нам заглибитись в неї, зрозуміти, що Біблія каже про цей гріх, також, що ми можемо робити для того, щоб бути світлом для цього світу. Прошу, благослови мене, щоб я сказав все вірно, щоб не було ніякої єресі. Поблагослови кожного, хто слухає, щоб ми були уважними до Твого слова. Амінь. Добре, друзі, можна просто відповісти на це питання. Це гріх, ось біблійний погляд, і все, так? Але цікаво трошки заглибитись в те, що Писання каже, як воно розкриває цей гріх. Хотів би я почати із двох картинок. З вас, з лівого боку, ваша картинка – це фотографія однієї жінки. В жовтні 2025 року, тобто 2 місяці назад, Англіканська церква обрала архієпископом Кентерберійським жінку. І ще вона відома своєю позицією щодо ЛГБТК+, вона підтримує інклюзію в церкву цих людей, підтримує одностатеві шлюби. І у відповідь на це через 2 тижні консервативна частина Англіканської церкви, вона вийшла з Англіканської такої союзу, не знаю, як це сказати, і оголосила своє відокремлення і засудила оце призначення. Якщо думаєте, що це питання лише проблема загниваючого Заходу, то ось справа. Буквально тиждень чи 2 назад, можливо, ви бачили, це Меловін, якому зробили пропозицію на головній площі Києва. І якщо дивитися на коментарі під цим постом в Інстаграмі, то дуже багато людей розділилося на тих, хто підтримує, і тих, хто не підтримує. Саме ось такий вияв публічного не знаю, ставлення свого... Коротше, ось це. Якщо ви думаєте, що у нас там не все так погано, тому що навіть невіруючі люди під цим постом казали, це гидота, не треба це робити, то ми насправді дуже сильно помиляємось. І ми можемо повторити помилку, яку зробили американці в 90-х роках. Вони тоді вважали, що це не проблема, тому що у нас багато консервативних церков, у нас багато тих людей, які за традиційний шлюб. Але буквально за одне покоління, от з 2004 року до наш час, за одне покоління, майже половина штатів і плюс Верховний суд, вони прийняли закони, які дають права, які захищають права ЛГБТ. Буквально ваше покоління молодих людей, воно стикнеться з цією проблемою. І церква має бути готова дати біблійну відповідь на це явище, на ЛГБТ. Давайте зробимо дефініцію, що таке ЛГБТ. Чи всі, будь ласка, сюди. Чи всі розуміють всі літери в цій абревіатурі ЛГБТК+? К – це квір. Квір – це, це слово, воно об'єднує всі сексуальні меншинства, які не перечислені в цій абревіатурі. Тобто, додали це ще букву К, ще плюс, щоб об'єднати цією абревіатурою всіх, кого не перечислили раніше. Лесбіянки, геї, бісексуали, трансгендери. Тобто, ЛГБТК+, це абревіатура, що об'єднує людей, які мають або стверджують, що мають, відмінну від традиційної, тобто це чоловік-дружина, чоловік-жінка, від традиційної сексуальної орієнтації. Що таке сексуальна орієнтація, взагалі, щоб ми заклали ось цю основу? Це певний, не знаю, емоційний або романтичний потяг до іншої людини.
Якщо цей потяг до відмінної від твоєї статі, то це гетеросексуальність. Якщо до тієї ж статі, це гомосексуальність. І якщо ще простіше, сексуальність або сексуальна орієнтація – це те, з ким ти хочеш будувати якісь романтичні стосунки, хто тобі подобається, з ким ти хочеш будувати сім'ю. Якщо говорити про сексуальність або сексуальну орієнтацію в темі писання, яка біблійна основа сексуальності? Насправді, не треба боятися цього слова, чи те, що це слово використовується в світі, тому що сам Бог заклав в людині ось цей потяг до іншої людини. Оля казала, що вона читала пісню «Пісень». Справді, це книга, яка прославляє відносини в шлюбі або відносини закоханих людей. Тобто це абсолютно нормально. І бажання будувати якісь романтичні стосунки, сім'ю, коли тобі хтось подобається, це все нормально, тому що сам Бог дає це бажання. Але Бог не просто каже, я даю тобі цей потяг, і ти роби все, що хочеш з ним. І він закладає рамки, ось ці біблійні рамки, як сексуальна орієнтація або сексуальність має існувати. Давайте подивимось на те, як має існувати сексуальність в нашому світі. І перше, що ми бачимо, це те, що сексуальність вона не може бути поза шлюбом. Вона може бути лише у шлюбі. І чому? Чому шлюб є місцем прояву відносин, сексуальних відносин? Чому вільні відносини, до прикладу, хлопець любить дівчину, і вони можуть просто жити собі спокійно вдвох без шлюбу? Але чому Бог каже, що це не може бути так? Давайте спочатку прочитаємо Буття, 2 розділ, з 21 по 24 вірш. Там Мойсей пише такі слова. «Тож навів Господь Бог глибокий сон на Адама. І коли той заснув, Бог взяв одне з його ребер, а те місце заповнив тілом. З ребра, яке взяв у Адама, Господь Бог створив жінку і привів її до чоловіка». І ось тут цікаво. «І сказав Адам, це дійсно кістка від моїх кісток і тіло від мого тіла, тому вона називатиметься жінкою, бо походить від чоловіка». І далі Мойсей робить висновок. «Тому залишить чоловік свого батька і свою матір і пристане до своєї жінки. І стануть вони одним тілом». Ось цей 23-й вірш, це пісня Адама, це перший прояв емоцій, захоплення чоловіком жінкою. Ми бачимо тут захоплення, як Адам дивиться на Єву, яку він вперше побачив, як він захоплюється нею в такій пісні. І ми бачимо, що зразу після цього робиться висновок, що залишить чоловік свою сім'ю, свою батька і матір, і пристане до своєї жінки. І будуть вони одним тілом. Чому вільні сексуальні відносини на стороні, або просто я буду жити з якоюсь жінкою, не реєструючи шлюб, чому це не підходить в концепцію Божої сексуальності? Тому що вона має відбуватися лише в шлюбі. Чому? Перше, з любові до людини. Сім'я була задумана Богом, щоб дати безпеку для людини. Сім'я в ідеалі вона має складатися з двох людей, які довіряють один одному. Коли ти не боїшся відкритися іншій людині, коли ти розумієш, що він тебе не кине просто тому, що ось він перелюбив тебе. Шлюб – це певні відносини, які закріплені обіцянкою і, звісно, певними громадянськими підписами, інституціями. Коли я можу бути відкритим з іншою людиною, і людина мене може зрозуміти. Вона може мене любити. Тому саме шлюб або сім'я, вона є таким місцем, де я можу бути в безпеці. Більш ніщо не може дати ось цю безпеку. Коли Бог створив шлюб, він не хотів просто зробити щось, щоб обмежувало нас. Але він хотів зробити місце, де я можу бути в безпеці. Саме тому блуд або просто відносини з усіма жінками або чоловіками – це є гріх. По-друге,
саме шлюб є проявом сексуальності, тому що він виконує Боже доручення. А яке Боже доручення? Це не просто жити для себе, насолоджуватися з життям з іншою людиною, але це продовжувати рід. Це зробити ще образи Божі і виховати їх в цій же ж атмосфері любові і прийняття. В ідеалі, звісно, сім'ї мають бути місцем, де от маленька дитинка росте, і вона розуміє, що значить по-справжньому любити. Батьки їй дають перше розуміння, як створений світ. Вони її накидають, щоб вона сама на вулиці шукала відповідь на питання. Вони її ведуть по цьому життю. Ось сім'я – це те місце, де має бути виховання нових образів Божих. І третє. Шлюб – це місце, де ми можемо отримати насолоду. Уявіть людину, у якої багато дуже партнерів. Для чого вона це робить? Щоб отримати насолоду для себе. Тому блуд є гріх. Тому порнографія є гріх, тому що вона приносить насолоду лише для себе. Але шлюб задуманий для того, щоб я міг думати про іншу людину, про свого ближнього. Щоб вона отримувала насолоду в цих відносинах, в тому числі сексуальних. Тому гомосексуальність, тому блуд, похоть – це прояв егоїзму, це пошук насолоди для себе. А сім'я – це місце, де я турбуюся про іншого. І тому, зробимо перший висновок, сексуальність може проявлятися лише у шлюбі, в союзі двох людей. І протилежність гомосексуальним відносинам або ЛГБТ – це не просто гетеросексуальність, тобто мати відносини з іншою статтю. Тому що мої відносини з іншою статтю можуть бути теж грішними. Але протилежність гомосексуальності – це святість. Це розуміння Божого закону. І це, запам'ятайте цю тезу, ми трошки ще глибше торкнемося її. Протилежність гомосексуальності – це не просто гетеросексуальність, тобто відносини з іншою статтю, але це святість. Отже, який у нас образ Божий, образ сексуальності і прояву сексуальності у шлюбі? Друге, між біологічним чоловіком і жінкою. Дивіться, Буття 1.27. «І створив Бог людину за своїм образом, за Божим образом створив її». Він створив їх чоловіком і жінкою. Потім ці ж слова використовує Ісус Христос в Матвія 19 розділі, де Він говорить, що шлюб, він складається з чоловіка та жінки. Ось ці сексуальні відносини можуть бути лише між біологічно чоловіком та жінкою. Давайте далі. І третє, як може проявлятися біблійна сексуальність через заборону на інші форми сексуальної активності. Звісно, сюди входить і гомосексуальність. До прикладу, Левит, 18 розділ, взагалі, Аня читала Левит, я таки побачив ось цю лінію, що, звісно, Левит, він дуже сильно регламентує життя людини. І ось 18 розділ повністю складається із заборон саме ось цієї іншої форми сексуальної активності. Там перечислені і інцест, і відносини з родичами, навіть між людиною і твариною. Тобто це все існувало в тому Ханаані, куди прийшли ізраїльтяни. І як одна із частин викривленого бачення це є гомосексуальність. Левит, 18 розділ. «Не спатимеш з чоловіком, як і жінкою, бо це гидота». Це 22-й вірш. І також Левит, 20 розділ, 13-й вірш. «Чоловік, який переспить із чоловіком, як і з жінкою, то вони обоє вчинили гидоту, і неодмінно будуть покарані на смерть. Їхня кров на них». І буквально одне місце із Нового Заповіту. Це 1 Коринтян, 6 розділ, 9-10 вірш. «Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого царства? Не обманюйте себе. Ні розпусники, ні ідолопоклонники, ні перелюбники, ні блудники,
ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні наклепники, ні розбійники Божого царства не успадкують. Давайте зробимо висновок. Бог заклав сексуальність в нашу природу, і це нормально. Але він дає нам рамки, як ця сексуальність має проявлятися. По-перше, у шлюбі. По-друге, між чоловіком і жінкою. І третє, виключаючи всі інші форми сексуальної активності. І коли ми підходимо, до прикладу, з нашою рамкою, з нашим світобаченням до невіруючої людини, які є контраргументи? Їх набагато більше. Я виділив, на мою думку, 3 основних контраргументи. Перший контраргумент, який я багато читав, що є неспівпадіння між статтю та гендером. Стать – це біологічна стать. Це або чоловік, або жінка. А гендер – це коли я відчуваю себе ось таким. Це певна якась соціальна категорія. І ось, можливо, зараз ви дуже часто зустрічаєте такі історії. Я відчуваю себе, як казав Олег, оленем. Або я відчуваю себе там якоюсь кішкою. Або я відчуваю себе жінкою, якщо я біологічно чоловік. Тобто це мій гендер. Другий контраргумент до біблійної позиції, що біологічно Бог закладає гомосексуальність. Тобто людина вже народжується із геном гомосексуальності. Тобто це те, що закладено в її природу. Тому що ж ви вимагаєте від людини, щоб вона змінювала свою природу, якщо сам Бог її такою створив? І третє. Дуже багато під оцим постом Меловіна було коментарів. А яка тобі різниця, там, хто з ким спить? Ну, хай собі живуть. Яка тобі різниця, чого ти лізеш до їхнього приватного життя? І що на це відповісти? Коли готувався до цієї проповіді, багато дивився на саме наукових досліджень, і одне із таких найбільших останніх наукових досліджень, воно опубліковано в 2019 році, щодо виявлення генетичної зумовленості гомосексуальності. Чи є насправді ось ген, який зумовлює, що ця людина буде там, гомосексуальною? І ось це наукове дослідження, я можу потім скинути в чатки, кому буде цікаво, що насправді немає одного гену, який визначає гомосексуальність. Навіть немає якоїсь певної генетичної комбінації генів, яка визначить, що оця людина точно буде гомосексуальна. А що ж грає роль в тому, що люди вибирають свою сексуальну орієнтацію? Дуже часто грає роль саме виховання. Тобто певні закладені цінності в дитини. Також грає роль психологічна травма в дитинстві. Можливо, це було насилля в сім'ї, або сексуальне насилля над дитиною. Це теж дуже сильно впливає потім на те, як людина далі буде жити. Також і певні гормональні збої можуть бути, і людина перестає думати по одному і стає іншою. І які висновки зробили науковці, коли провели це дослідження? Що у тебе, це дуже важлива теза, у тебе біологічно можуть бути схильності. Але ось генетика твоя, вона не визначає, що ти будеш саме таким. І це дуже важливо для нас, як для церкви, зрозуміти, що насправді є люди, у яких може бути схильність до ось цього гріха. Але це не означає, що вона буде саме такою. Тобто, насправді, це її вибір. Тобто, давайте на такому прикладі проілюструємо. У однієї людини є схильність до певної емоційності, а ви спокійний. І вам просто боротися з ось цим проявом емоційності, а їй набагато важче. Але це не зумовлює, що вона постійно буде емоційно реагувати на всі події. Їй просто важче з цим боротись, важче себе стримувати. Так само і тут.
Деякі люди, вони дійсно можуть мати внаслідок, можливо, була психологічна травма, або генетично є певна схильність до гомосексуальності. Але це не означає, що Бог це заклав, і вони обов'язково такими мають бути. Як відповісти на останнє питання? Яка тобі різниця, хто з ким спить? Багато вже говорили, дискутували на цю тему, не буду вас мучити. Насправді це питання, воно зараз, я думаю, всі погодяться, перетворюється із суто приватної справи на публічну. Закони. На Заході зараз настільки важко з цим в деяких країнах, зокрема в Голландії, що якщо церква, деякі церкви просто плачуть від цього, що якщо до них приходить пара гомосексуальна, і ви не висвячуєте їх, не проводите обряд вінчання, то на цю церкву можуть накласти штрафи. Або покарати іншим способом. Тобто це перетворюється із питання суто приватного до питання публічної політики. І те, що може торкнутися і нас, як церкви. Тому на якомусь етапі, яка тобі різниця, хто з ким спить, це може спрацьовувати, коли це суто буде питання людської поведінки. Але ми живемо в такий час, що це скоро дійде до питання законів і в нашій країні. Давайте рухатись далі. Я хотів би сьогодні зупинитися на одному місці, яке показує нам характер Бога. І як Бог відноситься взагалі до цієї ЛГБТК плюс повістки. Давайте почитаємо разом Римлянам 1 розділ з 18-го вірша. І я на певних віршах буду зупинятися, коментувати і потім зробимо певні висновки. Отже, давайте почитаємо. «Оскільки гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправедність людей, які правду стримують неправедністю. Адже те, що можна знати про Бога, відоме їм, тому що Бог їм відкрив. Тож його невидима, його вічна сила і божественність від створення світу через творіння стає зрозумілим, так що немає їм виправдання. Адже пізнавши Бога, вони не прославили його як Бога, не подякували йому, але їхні думки стали нікчемними, а нерозумні їхні серця оповиті темрявою». Давайте до цього місця. Що ми тут бачимо? Перша причина гріха, про який буде і далі йти мова, це у відмові визнати Бога як Бога. Те, що казав Віталій, як минулого разу, відмова визнати істину, Божий закон. Да, людина хоче жити по своїм правилам, хоче спати з ким вона хоче, хоче робити те, що вона хоче. Вони не хочуть визнати, що Бог існує і що Він законодавець. І визнати його прекрасний закон. Вони бачать Бога, який є, але не визнають його. Пізнавши Бога, вони не прославили його як Бога, не подякували йому. Давайте далі читати. Називаючи себе мудрими, вони стали нерозумними. І славу нетлінного Бога вони замінили подобою тлінної людини, птахів, чотириногих і плазунів. Бачите, на місці Бога обов'язково з'явиться якийсь інший об'єкт поклоніння. Можливо, для тих людей, про кого писав Павло, це були птахи, плазуни, якісь ідоли. Але насправді це може бути зараз влада, насолоди, сама сексуальність. Це може бути моїм ідолом. Що я хочу досягти в житті? І ось ми обов'язково когось поставимо на місце Бога. І що далі Бог каже? Тому Бог, 24-й вірш, через пожадання їхніх сердець віддав їх нечистоті, щоб вони самі між собою безчестили свої тіла. Вони замінили Божу істину на неправду. Бачите, знову ця ж сама ідея. Поклонялися і служили творінню більше, ніж Творцеві, який є благословений навіки. Амінь. Тому Бог віддав їх ганебним пристрастям. Їхні жінки замінили природнє єднання на протиприродне.
Так само і чоловіки, залишивши природнє єднання з жінкою, розпалилися своєю пристрастю один до одного. Чоловіки з чоловіками роблять ганьбу і самі в собі пожинають належну відплату за свій блуд. Бачите, тут ідея Бога, що він як покарання, що людина відмовилась поклонятися Богу, визнати його закон, Бог як покарання видав їх на поталу їхнім же бажанням і пожадливостям для нечистоти. Оскільки вони вважали за непотрібне пізнати Бога, то видав їх Бог їхньому перекрученому розумові, щоб чинили те, чого не личить. Вони сповнені всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, вбивства, суперечок, підступу поганих звичок, пліткарства. Вони наклепники, богоненависники, напасники, зухвалі, горді, хвалькуваті, винахідники зла, непокірні батькам, нерозумні, зрадливі, безсердечні, немилосердні. Яку картинку нам змальовує тут апостол Павло? Причина всього цього гріха, не тільки гомосексуалізму, а всіх гріхів, які ми читали в кінці, відмова визнати Бога як Бога. Відмова визнати Його як свого Спасителя, свого Творця. Тоді людина буде поклонятися чомусь іншому. І як результат, Бог в покарання віддає людей на поталу їх пристрастям. Що це місце каже нам про нашу тему? Що гомосексуальні відносини або зміна статі, трансгендери – це лише один із наслідків ось цієї людської гордості, небажання визнати Бога як Бога і визнати Його закон. І цікаво, що наука підтверджує оці слова апостола Павла. Один із моментів, перелічених тут, це покарання Бога. Що ось ці люди, вони отримують покарання в своїх же тілах. І якщо подивитися статистику, то особливо трансгендери, також гомосексуалісти, вони в 2-4 рази більше страждають за звичайних людей від психологічних розладів, від депресії, самогубств, від спроб самогубств. Також хвороба ВІЛ-СНІД – це от чисто гомосексуальна хвороба, так? Інших менш таких важких захворювань. То вони від цього страждають в 2-4 рази більше. І коли ми дивимося на ось цю рамку, що гомосексуалізм – це просто вершина айсбергу. Але причина цієї поведінки в тому, що людина відкидає Спасителя і Бога. І це нас приводить до того, що значить євангелізувати або як працювати з цими людьми. Зцілення людини, яка страждає на цей гріх, відбувається не просто через перехід до відносин гетеросексуальних, але через глибоке покаяння і відмову від свого бунту проти Бога, проти Його істини. Ось хочу, щоб ви запам'ятали ось цю ідею, що протилежність гомосексуальності в Біблії – це не просто гетеросексуальність, але це святість. Це коли людина визнає Ісуса Христа своїм Спасителем. Це людина визнає ось ці рамки сексуальності, які існують в Писанні. Це, можливо, боротьба із своїм гріхом. Як церква має жити в цьому світі, відповідати на ці виклики, які зараз у нас існують? Я об'єднав їх на 3 категорії. Що ми маємо зрозуміти, розуміючи підґрунтя, Божу рамку, що ми маємо робити, що ми можемо робити? Перше, церква має бути стовпом і підваленою істини, світлом і сіллю для світу. Ми бачимо ось цей вірш 1 Тимофія, що церква – це стовп і підвалена істина. Друзі, якщо не церква буде говорити про аборти, про блуд, про похоть і також про ЛГБТ, то хто буде це робити?
Якщо не церква буде говорити про насилля в сім'ї, про те, що руйнується ось ця рамка, Божа рамка сексуальності, хто про це буде говорити? Насправді, це не проблема лише нашого часу. Пам'ятаєте історію Авраама, Лота і Содома і Гомори? Далекий-далекий старий заповіт. Пам'ятаєте історію Моїсея, як вони входили до Ханаану? Ось ця книга Левит, вона саме про це, про ці сексуальні девіації, які були тоді. Це не нове. А коли апостол Павло пише оці слова, він пише до людей, які жили в римському світі, для яких гомосексуальність це була взагалі норма. І ми живемо не в якомусь особливому світі. Але Бог закликає нас, перше, це мати ось цю істину, мати фундамент, розуміти, що таке сексуальність, що таке шлюб, сім'я. Не боятися говорити, можливо, своїм одноліткам, студентам, колегам, коли заходить про це питання, говорити чітко свою позицію. Можливо, від вас це вимагатиме прочитати декілька наукових статей, щоб взагалі не бути неуком, щоб розуміти, що означає те чи інше питання, що означає бути трансгендером. Ми маємо розуміти, що ось відбувається зіткнення між світським образом мислення і нашим. І замість нас ніхто істину не скаже. Друге, ми маємо навчитися переступати через культурну гидливість до ЛГБТ. Ми читали із 1 Коринтян 6, 9, 11. Ось тут не обманюйте себе ні розпусники, ні ідолопоклонники, ні перелюбники, ні блудники, ні мужоложники. Царство Божого не успадкують. А далі, прочитайте ось цей вірш. 11. І такими були деякі з вас. Але ви обмилися, ви освятилися, ви виправдалися ім'ям Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Вау, перша церква складалась також із, можливо, з перелюбників, ідолопоклонників, блудників, мужоложників. Якщо уявити два полюси, от абсолютна гидотність, неприйняття ЛГБТ і абсолютне прийняття. Ось абсолютне прийняття, можливо, деякі церкви на Заході, вони приймають велкам, приходьте, розвішують різнобарвні кольори поруч із Христом і кажуть, ми всіх приймаємо, ми всіх любимо, Христос всіх любить. Якщо інший полюс – це абсолютна гидливість. Головне, щоб дівчина хоча б була в блуді, але з представником іншої статі, ніж була гомосексуалкою. І ось ми ближче на цьому полюсі до гидливості, наша культура. Нам дуже важко на це дивитися, ми це не сприймаємо, нам важко підійти до цієї людини, можливо. Але що каже Ісус Христос? Що церква може складатися з таких оправданих грішників, які грішили цим гріхом. В тому числі і гомосексуалістами. Що це вимагає від мене? Що я маю зрозуміти з цього? Що, як мінімум, не вважати це гидотним. Тобто розуміти, що їм потрібно спасіння. Що, можливо, для мене, як для людини, це мерзотно, гидотно, але перед Богом я теж грішник був, який потребував спасіння. А тепер подумайте, можливо, ця людина в дитинстві глибоко була травмована. Можливо, їй все життя важко протистояти цьому. Можливо, вона навіть хоче. Можливо, був якийсь травматичний досвід сексуального насилля. І вона, можливо, зустрічається з людиною з церкви, а ви до неї відноситесь як до второсортної людини. Подумайте, що, як мінімум, проявіть любов або повагу. Звісно, любов – це не означає закрити очі на гріх, але, можливо, не варто просто палити про це, що ти грішник, тобі потрібно покаятись. Хоча б помоліться, щоб Бог давав вам мудрості, як правильно говорити з цією людиною. Цим ви вже зробите більше, ніж просто будете гидотно ставитись до таких людей. Особливо, якщо ми живемо в нашій культурі, яка підтримує це.
І останнє. Це те, що ми казали. Протилежність гомосексуальності є святість. І теж можна потрапити у пастку розуміння, що спочатку людина має очиститись, омитись, прийти з не такими явними гріхами в церкву, тоді ми її приймемо. Можливо, хтось, коли писав ці слова, я думав, як би я відносився до цих людей, я бачу в себе це. Я хочу максимально швидко перевиховати цю людину, щоб вона перестала грішити цим гріхом і стала нормальною. Але нам потрібно згадати, що ЛГБТ, ці гріхи ЛГБТ – це один із цього набору сексуальних гріхів, яких засуджує Писання. Сюди входить і зрада, і блуд, просто сожительство, мастурбація. І ці питання також, вони важливі, але в нас не викликають такої гидотності. Чому? Ми повинні розуміти, що ось людина, яка грішить цим гріхом, вона також потребує Христа. Подивіться, що Павло каже, Римлянам 7, 24, 25. «Нещасна є людина, хто визволить мене від цього тіла смерті? Подяка Богові через Ісуса Христа, Господа нашого». Що я можу робити, коли людина приходить в церкву, або коли вона цікавиться взагалі християнством, або ви зустрічаєтесь з тією людиною, щоб поговорити про Бога, можливо. Зрозумійте, що ваша задача не перевиховати, а привести людину до Христа. Можливо, ось ці рани, які були закладені з дитинства, або закладені суспільством, можливо, вони настільки глибокі, що вашого, грубо кажучи, пластиря, розмов, або сказати «я тебе розумію», цього недостатньо. Зміну ось цю докорінну, глибоку може робити тільки Христос. І ми такі ж самі були. Ми так само потребуємо Христа, щоб Він зцілював наші рани. Можливо, у когось було важке дитинство. Можливо, зараз важко. Але саме Христос може змінити. І ми маємо думати не просто, як виховати, перевиховати цю людину, а як привести її до Христа. Ось цю зміну цінностей може принести тільки Дух Святий. Друзі, і нам потрібен Христос. Ми, як церква, можливо, десь недопрацьовуємо з цими людьми, щоб показати світу, як може існувати справжня сім'я, нам потрібен Христос. Щоб показати світу, де є люди, які люблять один одного. Щоб показати світу, де є справжня дружба. Щоб це зацікавило, в тому числі і ЛГБТ. Я думаю, що нам всім важко захищати істину, коли ці наші одногрупники кажуть, та це норма. Яка тобі різниця, хто з ким спить? Нам важко це робити? Нам важко боротися зі своїми гріхами. Друзі, нам всім потрібен Христос. І так само і їм. Їм потрібен Христос, щоб змінити їхнє життя. Тому на кінець одне речення. Ідіть до Христа, який через слово, через молитву, через спілкування може дати втіху та зцілення нашим зраненим душам. І також ведіть людей до Христа. Так само і ЛГБТ, і інших грішників ведіть людей до Христа. Тільки Він може змінити їхнє життя. Давайте помолимось про ці моменти, щоб Бог давав нам сили бути стовпом і підваленою істини. Щоб Бог вчив нам переступати, можливо, через своє неприйняття цих людей. І щоб Бог допомагав мені приводити людей до Христа. Давайте за це помолимось. По двоє, по троє, я б не сказав. Як зазвичай. Пробачте. Господи, я вдячний, що Ти даєш нове життя. Нас, які були також грішниками, недостойні Твого спасіння, Ти полюбив, прийшов на хрест, щоб померти за нас. Господи, багато гріха в цьому світі, і особливо зараз просимо для нас сили, щоб ми були світлом, для того, щоб світити в цьому темному світі, який перекручує
ідею шлюбу, ідею сім'ї, сексуальності, які ти заклав. Господи, допоможи нам не закриватися в свою коробочку, але бути відкритими, щоб світити іншим людям, щоб показувати приклад справжньої сім'ї, справжніх відносин, любові. Допоможи, Господь, нам приступати через, можливо, свою якусь гідливість, щоб говорити з цими людьми, щоб допомагати їм побачити Христа. І я вірю, Господь, і ти так кажеш, що ти можеш змінити будь-якого грішника, і ти можеш зцілити будь-яку рану. Я прошу, щоб, Господи, ти міг через нас також діяти, щоб ми могли дійсно євангелізувати і свідчити. Допоможи, Господь, щоб в нашій країні були закони, які допомагають створюватись справжнім сім'ям, щоб ми, як церква, могла існувати без гонінь, але якщо навіть прийде час, коли потрібно вибирати між істиною і комфортом, щоб ми захищали істину і стверджували цю істину, що ти заклав в Писанні. Господь, дай нам сили. Все це прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.